далі новини спорту від В'ячеслава Цимолюка. Вітаю, Петре. Не гумовими колесами, справжнім асфальтним катком напередодні проїхалася збірна Німеччини, яка прогнозовано прибилася до фіналу Кубка Конфедерації. У неділю у вирішальному поєдинку за трофей німці на одному з найскандальніших новозбудованих російських стадіонів у Санкт-Петербурзі зіграють із чилійцями. Молода команда Йоахіма Льова вкотре посоромила тих, хто не чекав успіхів від аж ніяк не основного складу Бундестім. І це попри те, що протягом турніру Льов проводив неймовірну ротацію, давши зіграти 22 з 23 своїх футболістів. У півфіналі з Мексикою блискуче розпочав матч Горецький. Завдяки його дублю вже на 8-й хвилині Німеччина вела 2-0. По перерві Вернер довів рахунок до розгромного і разом з Горецьким вийшов у найкращі бомбардири Кубка Конфедерації. В обох тепер по три м'ячі. На останніх хвилинах шалений дальній удар Фабіана хоч якось потішив ацтеків та їхніх фанів, проте уникнути розгрому не вдалося. Вже за мить німці вкотре розкатали мексиканський захист і УНЕС встановив остаточний рахунок 4-1 на користь збірної Німеччини. Багато хто з німецької молоді наступного року повернеться до Росії по Кубок світу. Досвід, який ми отримаємо на цьому турнірі, допоможе нам наступного року на чемпіонаті світу. За останні тижні ми стали справжнім колективом. Мої гравці голодні до перемог. Вони понад усе мріяли потрапити до збірної, зіграти на Кубку Конфедерацій. І ця мотивація допомагає їм перемагати. Чемпіон України Донецький Шахтар виграв свій перший товариський матч на міжсезонних зборах у Німеччині. Гірники у доволі результативному поєдинку здолали місцевий Редінгхаузен 4-3. У складі Шахтаря забивали Тайсон, Ферейра, Серна та Алан Патрік. А сьогодні свій перший товариський спаринг на зборах в Австрії зіграє київське Динамо. Віце-чемпіони України зійдуться з представником другої австрійської Бундесліги Ватенсом. Напередодні підопічні Олександра Хацкевича провели традиційні дві сесії тренувань. Ранкове заняття більше присвятили відпрацюванню комбінацій та стандартів, а на вечірній сесії кияни провели повноцінну передігрову підготовку, зосередившись на тактиці та командних діях. Поки що окремий від інших займається Деліс Гонсалес. Парагвайець позавчора повернувся з відпустки, лише вливається у тренувальний ритм. Тим часом на перший матч нового сезону 15 липня між «Динамо» та «Шахтарем» за Суперкубок України вже реалізовано 2000 квитків. Більша частина з них була придбана через інтернет. Від учора продаж білетів на поєдинок, який відбудеться в Одесі на стадіоні «Чорноморець», стартував і в касах Києва. А з сьогоднішнього дня перепустки на матч можна буде придбати і в Південній Пальмірі. Усі квитки будуть іменні, тому аби потрапити на стадіон, доведеться пред'являти документ, який посвідчує особу. А для тих, хто спостерігатиме за двобоєм не на стадіоні, в організацію фан-зон будуть внесені зміни, оскільки останнього разу одна з них була розміщена невдало. Вторая фан-зона будет перенесена от стадиона, потому что она действительно не сработала по той причине, что люди находились в городе, и им достаточно неудобно было добираться. Вторая фан-зона будет расположена недалеко от Дюка. Еліна Світоліна отримала найвищий номер посіву на Вімблдоні за всю історію України. Наша тенісистка на головному трав'яному грендслаймі року вийде у статусі четвертої ракетки світу. Це гарантує, що із першою та другою ракетками лондонських кортів Ангелік Кербер та Сімоною Халеп вона зустрінеться не раніше півфіналу. Фаворитка букмекерів Кароліна Пліскова дістала третій номер посіву, і при жеребкуванні вона та Світоліна потраплять у різні половини сітки. Найкращі тенісистки світу нині активно готуються до Вімблдону в Вістборні. Неабиякі сподівання на нього покладає Ангелік Кербер. Перша ракетка світу переживає затяжну серію невдач і не схоже, що вона готова до відкритого чемпіонату Англії. Місцем у півфіналі німкеня несподівано поступилася Йоханні Конті. Найкраща британська тенісистка впевнено йшла до перемоги, але під час матчболу послизнулася і добряче гепнулася на спину. Хвилин 10 лікарі приводили її до тями, навіть підозрювали струс мозку. Але Конта не просто продовжила матч, а й виграла його 6-3 чи 4. Наступна суперниця – Кароліна Пліскова. Інший півфінал склали Каролін Возняцький та Гізер Уотсон. Власниця Wild Card з Британії, яка в першому колі здолала нашу Лесю Цуренко, встановила історичне досягнення. Ніколи раніше у півфіналі Істборна не грали дві британки одночасно. За місце у фіналі Уотсон посперечається з Возняцький, яка вибила із сітки другий номер – Сімону Халеп. Для обох суперниць це був другий поєдинок за день. Через зливу увесь розклад сунувся. Початок матчу добре склався для румунки. Вона взяла перший сет 7-5. Возняцький виглядала втомленою та все ж зібрала.
вклалася і дала відсіч. За рахунку 0-3 на користь Халеб Данка виграла 6 із наступних 7 геймів і взяла сет 6-4. Приголомшена Сімона не впоралася з емоціями. Вона вже бачила себе фіналісткою, що гарантувало би її статус першої ракетки світу. Однак тепер доведеться почекати. Далі йде Возняцький. Чоловіки теж наполегливо готуються до Вімблдону. Один з фаворитів лондонських кортів Новак Джокович уже вийшов у півфінал турніру в Вістборні. Він не помітив на корті американця Дональда Янга. 47-ме в світовому рейтингу Янг опирався лише в другій партії. Та марно. 6-2 і 7-6. Наступний опонент серба – Даніл Медведєв з Росії. Іншу фінальну путівку в французькому дербі розіграють Гель Монфіс та Рішар Гаске. До півфіналу дістався уже турнір в Анталії, призовий фонд якого півмільйона доларів. В одній другій тут немає жодного сіяного тенісиста. Найбільше пощастило Маркусу Багдатісу. У другому колі турніру сенсацію створив Рамкумар Граманатан. Власник вайлдкард з Індії вибив із турніру першого сіяного Домініка Тіма. А от на Багдатіса сил не залишилося. Кіпріот скористався своїм шансом. Він обіграв індуса і забронював собі місце в одній другій фіналу проти японця Юїчі Сугіти. Іншого фіналіста визначать Адріан Манеріно та Андреа Сеппі. Андрій Ковальський, факти ICTV. У Польщі напередодні офіційно стартував 8-й етап чемпіонату світу з автораллі. Пілоти проїхали перші залікові кілометри. Традиційний шейкдаун найшвидше пролетів Тірі Нойвіль. Пілот Hyundai краще за всіх пристосувався до мокрої дороги. Лише 0,2 секунди йому програв Ото Таняк на Форді. Замкнув трійку ще один Hyundai Хайдена Педуна з Нової Зеландії. Лише четвертим був чинний чемпіон Себастьян Ожьє. Одразу ж учасники проїхали і перший відрізок. Несподівано тут найкращим став Елфін Еванс на Форд. Він зумів випередити Нойвіля та Ожьє. Україна в Польщі представлена одним екіпажем – Євролам WRT. Валерій Горбань та Сергій Ларенц відстали від лідера менш ніж на 7 секунд і в загальному заліку 21-й. Не відставайте від ефіру ICTV, дивіться наступні факти о 12:45. Шукаємо нові факти на сайті ictv.ua. Доброго дня. На все добре.